Добрий день, шановні наші вступники до магістратури. Чи чутно мене? Так, чутно. Дуже добре. Мене звуть Андрій Ярошенко, я відповідальний секретар приймальної комісії, і я хочу вас привітати з наступним етапом вашої вступної кампанії, а саме складанням фахових іспитів. Хочу нагадати, що вже завтра вступники, які вступають на спеціальності навчально-наукового інституту економіки, пишуть фахові іспити о 9:00. Ті вступники, які вступають на спеціальності навчально-наукового інституту бізнесу, природокористування і туризму, пишуть о 13:00. І навчально-науковий інститут електронних та інформаційних технологій приходить на іспити на 11:00. Зустрічаємося ми з вами десь за 15 хвилин до початку іспиту на студентській площі. Це місце перед входом до першого корпусу університету. Якщо буде дощ, то ви тоді заходьте всередину, в фоє університету, і тоді зустрічатися з вами будемо в фоє. Ще раз наголошую, нагадую, що якщо ви вступаєте на ту спеціальність, за якою навчалися, тобто продовжуєте навчання, то вам фахових іспитів складати не треба. Якщо ж ви подавали документи ще й на інші спеціальності, або закінчили наш університет не в цьому році, а в минулих роках, то вам тоді треба складати фахові іспити. Якщо ви подали заяви таким чином, що вам треба складати декілька іспитів, то якщо вони на різних інститутах або факультетах, то ми приходимо за розкладом. Але якщо ці заяви подані на один факультет або інститут, то тоді ви приходите відповідно розкладу, коли складається інститут, пишете спочатку за однією спеціальністю фахове випробування, після цього здаєте роботу, берете білет за іншою спеціальністю і складаєте іспит за іншою спеціальністю. Іспит в нас буде тривати 45 хвилин. Часу цілком достатньо для того, щоб ви могли скласти вступні випробування на дві, а то й три спеціальності. Білети в переважній своїй більшості по всіх спеціальностях тестові, від 20 до 25 питань з варіантами відповіді. Є на окремих спеціальностях задачі, які треба окремо розв'язати. Для того, щоб потрапити на іспит, вам треба з собою мати паспорт, і ручку для того, щоб писати відповідь. Всі, хто претендує на місця державного замовлення, ми чекаємо вас згідно цього розкладу на іспит. Якщо ж ви не маєте можливості з'явитися на іспит, ви можете пройти фаховий іспит в онлайн-режимі, але це вже буде зарахування лише на контракт. Справа в тому, що особливості онлайн-режиму не передбачають однозначну ідентифікацію особи і перевірку доброчесності при виконанні роботи, тому онлайн іспити можуть складатися лише на контрактну форму навчання. Онлайн іспит буде проведено в понеділок, 19 вересня, о 15:00. Якщо ж ви не можете підключитися і до онлайн іспиту, то тоді ви вже можете подавати, коли будете їхати подавати документи, оригінали, ви можете одночасно перед цим скласти іспит, а після цього вже йти заключати контракт. Знов-таки, ще раз наголошую, всі, хто претендує на місця держзамовлення, ми чекаємо або в п'ятницю ці інститути, які я наголосив, або в понеділок, це інститут менеджменту харчових технологій та торгівлі о 9:00,
факультет соціальних технологій оздоровлення та реабілітації, 13.00, навчально-науковий інститут механічної інженерії, технологій та транспорту, 11.00, і навчально-науковий інститут архітектури, дизайну та геодезії, 13.00. Тож ми вас чекаємо для того, щоб ви могли скласти успішно фаховий випробок. Для того, щоб претендувати на місця державного замовлення, необхідно отримати результат щонайменше 160 балів за шкалою від 100 до 200 балів. Для того, щоб претендувати в конкурсі на місця контрактні, достатньо 125 балів з 200. Якщо ви, у вас обмежені в часі, то ви можете одразу вже після складання іспиту, якщо ви адекватно оцінюєте свої результати і можете, і верніше бачите, що ви не проходите на місця держзамовлення або не маєте права претендувати на місця держзамовлення відповідно до правил прийому, то можна одразу і укладати контракт для того, щоб вже декілька разів не їхати до університету. В принципі, це вся інформація, яку я вам хотів надати. Які будуть запитання? Є запитання з приводу складання онлайн. Це буде також тестовий режим? Чи як це буде? Це буде в межах програми фахового вступного опробування, але це буде співбесіда. Дякую. Скажіть, будь ласка, доброго дня. Доброго. А на публічне управління адміністрування у понеділок буде екзамен? Публічне управління та адміністрування. Зараз я подивлюся. Так, понеділок, 9.00. А якщо не приїжджати, якщо онлайн, прийде запрошення на електронку, чи як буде проходити? Онлайн буде проводитись в понеділок о 15.00 за цим самим посиланням в Zoom, за яким ви підключалися на цю конференцію. Зрозуміло, добре. А якщо такі варіанти, якщо я приїду, я зможу пройти у вас там на місці і зразу заключити контракт. Правильно розумію? Ми намагаємося зробити Дякую це вам. Найбільш компактно для того, щоб ви не витрачали багато часу на відвідування нашого університету. Зрозуміло. Дякую. Так, можна задати питання щодо оригіналу документів. Я йду на другу вищу освіту, мені треба оригінал диплому спеціаліста, чи можна завірену копію юристом, чи як подавати оригінал на другу вищу освіту? Ну, подаються всі подають оригінали документів, засвідчувати нічого не треба, це робить приймальна комісія безкоштовно. Якщо ж вам потрібен буде диплом для того, щоб там влаштуватися на роботу чи ще кудись, то ви просто звертаєтесь або до приймальної комісії, це протягом вересня місяця, або ж жовтня, коли ми особові справи передамо до відділу кадрів, ви звертаєтеся до відділу кадрів, залишаєте розписку, там, в які терміни ви повернете документи, і можете вільно брати свої документи. Дякую. І ще таке питання. А навчання можете зорієнтувати, з якого числа буде розпочинатися при успішному вступі? Ну, навчання в нас в університеті починається з 1 жовтня. Ну, 1 жовтня – це субота, якщо не помиляюся. Реально це буде з 3 жовтня. Вже десь наприкінці вересня вже буде на сайті університету розміщений розклад. До цього часу ми спробуємо вже оприлюднити наказ по групах для того, щоб ви знали, в якій групі ви навчаєтесь. Ну і згідно розкладу ви будете проводити навчання. Навчання, скоріш за все, буде перший семестр буде в онлайн режимі. Це виходячи з безпекових ситуацій. Зараз у нас триває опитування студентів щодо їх думки, в якому режимі їм краще навчатися. Але все ж таки остаточне рішення буде прийматися з огляду на безпекову ситуацію, на рекомендації обласної військової адміністрації. Але у мене особисто є таке стійке відчуття, що принаймні почнемо ми перший семестр в онлайн-режимі. Дуже дякую за відповідь.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, я вступаю на автомобільний транспорт, на магістратуру. Чи можу я в онлайні скласти іспит і на який час? Можете, але тільки на контракт. В онлайн-режимі тестування буде проводитися в понеділок о 15:00. Ми цю інформацію ще поширимо на нашому телеграм-каналі, на нашій сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі, тож слідкуйте за повідомленням. А підкажіть, будь ласка, чи не буде такої ситуації, от як зараз, що я зміг під'єднатися тільки через 10 хвилин, тому що тут є обмеження в 100 людей? Якщо у вас буде бажання скласти випробування, то ви це зробите. Ми будемо намагатися по максимуму працювати для того, щоб ви могли скласти всі необхідні випробування. Да, дякую. І останнє питання. Я правильно розумію, що там неважливо на яку спеціальність, це понеділок 15:00. Так. Справа в тому, що це буде не єдине наше тестування в онлайн-режимі. Я розумію, що багато людей в нас знаходяться, мало того, що не в Чернігові, навіть з області важко дістатися, Чернігова часто буває. Багато людей знаходяться і за кордоном, тому понеділок це буде лише перше тестування онлайн. Далі знов-таки слідкуйте за об'явами. Я гадаю, що одне-два тестування на тиждень ми будемо ще додатково проводити в онлайн. Супер. А підкажіть, будь ласка, де краще за всього черпати нову інформацію по оновленням? Нову інформацію черпати найкраще, перше, це сайт університету, друге, найбільш оперативно ми розміщуємо інформацію в нашому телеграм-каналі. Зараз я в чаті наберу, як правильно називається наш телеграм-канал приймальної комісії. Це адреса нашого каналу приймальної комісії Чернігівської політехніки в Телеграмі. Там найбільш оперативну інформацію ми розміщуємо. Ну і також на нашій сторінці у Фейсбуці одночасно з'являється інформація. Ще які будуть? Да, дякую, Валерія. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, документи на магістратуру, на спеціальність 281 публічне адміністрування та управління та на 073, а саме управління та адміністрування в системі охорони здоров'я. І на 281 на сайті я знайшла програму фахових випробувань, а для охорони здоров'я неактивне посилання. Чи можу я готуватися по програмі 281 спеціальності? Ні, по менеджменту там буде інша програма. Я поцікавлюся у наших адміністраторів, чому там неактивне посилання. Ну і протягом найближчої доби ми зробимо так, що воно буде активне. Дякую. І тобто на ці дві спеціальності буде в суботу фахове випробування іноземна мова і о 9:00 в понеділок. 19. Так, це за умови, якщо ви вступаєте на цю спеціальність, маючи диплом або спеціаліста, або магістра. Тобто спеціальність у мене лікувальна справа. Ну, тобто ви лікар, у вас є вже повна вища освіта,
Справа в тому, що для вступу на цю спеціальність необхідно було здавати тест загальної компетентності. Тобто бакалаври, які вступають на ці спеціальності, повинні були складати, умовно кажучи, ЗНО. Але вступники, які вже мають повну вищу освіту, тобто мають або диплом спеціаліста, або диплом магістра, замість результатів цього тесту можуть складати іспит з іноземної мови. Я про іспит з іноземної мови не тут на цій конференції дуже зупинятися не буду, щоб не збивати з толку інших магістрів, але є певна категорія, ви до неї відноситесь. Треба складати так дійсно два іспити. Це іноземна мова буде в суботу, і в понеділок буде фаховий урок. Дякую, дякую за відповіді. Дякую. А можна питання? Мені в приймальній комісії сказали, що можу в понеділок скласти і іноземну мову, і фахове випробовування. Ви також вступаєте на базі диплома спеціаліста магістра? Так, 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 абсолютно. Ви не можете раніше складати іспит. Ага, а пізніше? А пізніше, звичайно, коли вже ми розклорили екзаменаційні матеріали, то ми вже можемо проводити. Чудово, дякую. Ще запитання? А якщо вступаю на базі другої магістратури, ну, це моя буде друга магістратура, мені можна англійську теж здавати в понеділок, чи треба приходити в суботу? Це залежить від того, на яку спеціальність ви вступаєте. На менеджмент. На менеджмент. Ну так, також можете в понеділок, коли прийдете на фаховий, скласти і іноземному. Доброго дня. В тому ж кабінеті там можна буде. Так, так. Угу. Можна запитання? Якщо вступати на магістратуру, на фінанси, банківську справу та страхування, перша спеціальність бакалавра на інша зовсім, то після фахового потрібно буде ще іноземну мову здавати? Ні, ви бакалавр, у вас для вступу на фінанси вам потрібна магістерський тест загальних компетентностей. Ви складали його? Так, складала. Вам лише треба скласти фах. Іноземна мова вам. Дякую. Ще раз наголошую, іноземну мову складають лише люди, які вступають на базі диплома спеціаліста або магістра. Якщо у вас диплом бакалавра і ви вступаєте на спеціальності 05-07 галузі та 28-ї, то необхідно складати магістерський тест загальних компетентностей. Якщо ви вступаєте в магістратуру зі спеціальності право, то вам треба скласти два тести. У вас буде і фаховий, інший комплексний магістерський тест, який складається з двох частин. Я гадаю, що ви вже склали. Ще запитання? Добрий день. Будь ласка. Добре, кажи, я після того скажу. У мене таке запитання. Якщо я поступаю на декілька спеціальностей, то порядок їх складання буде якось визначений, чи я сама можу обирати? Наприклад, якщо я хочу перший здати маркетинг, а не там фінанси. Не проблема. Все одно це один той самий інститут. Ви прийшли там о 9-й годині, взяли білет з маркетингу, написали, здали роботу, взяли білет з фінансів, написали, здали і він. Угу. Добре, дякую. Хотіла уточнити, в мене просто невелика накладка виникає. Стосовно спеціальності 075 маркетинг, вона до якого навчально-наукового інституту відноситься? До економіки чи інституту бізнесу? Тобто, о котрій буде завтра іспит? Ні, це інститут. Це інститут економіки, і складати будете завтра о 9:00. А якщо у мене накладка з фаховим випробуванням в іншому університеті, я можу якось... Це проблема іншого університету. Чернігівська політехніка оголосила свій розклад, і ми під інші університети не підлаштовуємося нікого. Ми достатньо себе поважаємо. Ага, я зрозуміла, дякую. Ще запитання? Скажіть, будь ласка, на спеціальність будівництво та цивільна інженерія у нас
із дипломом спеціаліста здавати у понеділок? Будівництво, ні, будівництво, так, це понеділок 11.00. Англійське не треба здавати, ні? Ні, на англійську складається, я ж кажу, дуже обмежена категорія, і більшості загалу це не стосується. Дякую. Ще запитання? Так, ну тут в чаті є ще декілька запитань, я поки подивлюсь по чату, а ви подумайте ще. Задає питання, не бачу імені, метрологія коли? Що метрологія? Це ФАІД, вони складають у нас завтра о 11.00, так що чекаємо. Коли буде відомо, вступив, не вступив? 19-го у нас останній іспит. Я гадаю, що 20-21-го ми вже надамо перші рекомендації на бюджет. До 23-го, я гадаю, до 23-25-го у нас закінчиться вже конкурс на бюджет. Якщо ви не вступили на бюджет, ми вас чекаємо для подачі документів і укладання контрактів для навчання на контракті. Ну, скажіть, будь ласка, коли маркетинг? Маркетинг, ще раз наголошую, це навчально-науковий інститут економіки складає завтра, тобто у п'ятницю о 9.00. Де можна побачити розклад фахових іспитів на всі спеціальності? Наш сайт університету stu.cn.ua, розділ «Вступ до університету». В цьому розділі перше посилання до відомо вступників. Там на цій сторінці в нас знаходиться розклад всіх іспитів. Добрий день. Добрий день. Я хотіла запитати. Ви мене чуєте? Так, так, так. Я хотіла запитати насчет творчого конкурсу, яким чином він буде проходити, скільки буде тривати. На спеціальність дизайн, чи може з собою щось треба брати, чи взагалі? Справа в тому, що тут у нас присутня завідувачка кафедри дизайну. Ми зараз проведемо консультацію загалом для всіх, а потім я надам слово Олені Віталіївні, вона вам розкаже саме для дизайнерів, що треба робити дизайнерам. Які ще запитання будуть? Добре, дякую. Так, ну, знов з чату. Доброго дня, коли буде іспит на магістратуру фінансово-банківська справа, це також навчально-науковий інститут економіки, іспит буде завтра о 9.00. Чи потрібно складати іспит з іноземної мови на агрономію? Ні, не потрібно. На агрономію вступають лише за фаховими випробуваннями. Можна питання, якщо завтра у мене два іспиту на 11.00, як їх разом треба здавати в один час? Ще раз наголошую, ви приходите без 15.11, ми вас запускаємо. 11.00 починається іспит, ви складаєте іспит за однією спеціальністю, у вас для цього буде 45 хвилин, потім здаєте роботу, берете білет за іншою спеціальністю і здаєте за іншою спеціальністю. Комп'ютерна інженерія, так, завтра в 11.00. Ну, тут вже пішло по спеціальностям, коли хто здає. Ще раз наголошую, на сайті університету є розклад. Зайдіть, будь ласка, подивіться, щоб ми не втрачали час. А можна ще питання? Ще ось я зупинюсь. Добрий день, якщо я випускниця бакалаврату спеціальності публічне управління, чи потрібно мені писати вступний екзамен, якщо я вступаю на магістратуру на цю ж саму спеціальність? Ні, фахового випробування вам складати не треба, якщо ви закінчили бакалаврат за цією спеціальністю цього року. Але ще крім того, що ну, вам треба було до цього ще скласти тест, магістерський тест загальних компетентностей, тож буде конкурсний бал у вас складатися з результатів вашої державної атестації по бакалаврату плюс результати тесту. Я перебив, що ви хотіли спитати? Я навчалася на спеціальності правоохоронна діяльність,
а магістратуру я хочу публічне управління та адміністрування. Це я маю право вступати? Звичайно. В магістратуру є обмеження лише за спеціальністю права. Туди можуть вступати лише бакалаври з права. На всі інші спеціальності можуть складати будь-які випускники будь-якого бакалаврату, спеціалітету або магістратури за умови складання фахових іспитів. Тобто вам треба підтвердити, що ваші знання з публічного управління відповідають мінімальним вимогам для вступу до магістратури. Ну і ще раз, на публічне потрібно ж тест загальних компетентностей. Я гадаю, що ви їх складали. Так, я його складала. А ще можна питання, публічне управління та адміністрування. Це який підрозділ університету? Це навчально-науковий інститут. Інститут менеджменту харчових технологій та торгівлі. А, я зрозуміла, дякую. Тобто це іспит буде в понеділок на 9 ранку? Так, понеділок 9:00. Добре, дякую. Ще запитання? Так, що тут ще в нас в чаті? А ще таке питання є. Якщо на самому іспиті ви казали, що нам для контракту потрібно як мінімум 120 балів набрати, так? 125. Так, 125, добре. А починаємо ми з нуля чи зі 100? Ні, за 100. Шкала йде від 100 до 200. Я б шкалав за 0. А, добре. Добре. В більшості білетах, ну, в більшості спеціальностей у вас буде 20 запитань з варіантами відповіді. Тобто, умовно кажучи, за правильну відповідь ви отримаєте 5 балів. Тобто вам треба з 20 знайти щонайменше 5 правильних відповідей для того, щоб претендувати на контракт. Так, скільки людей заходить на сам іспит в аудиторії чи всі гуртом? Приходьте згідно розкладу на студентську площу, ми вас зустрінемо, проведемо, покажемо, і там ви побачите, в якій аудиторії, скільки людей у вас там буде. Умови будуть комфортні, достатньо комфортні для того, щоб ви могли показати свої знання. Так, в понеділок... А якщо то буде повітряна тривога? Якщо буде повітряна тривога, то ми будемо переривати наше тестування, будемо переходити до сховища, а після цього, якщо тривога не буде тривати більше години, ми будемо повертатися в аудиторію. Ще запитання? Так, питання з чату. В понеділок буде онлайн-тест чи співбесіда по спеціальності комп'ютерної інженерії. Так, в понеділок буде о 15:00 онлайн по всіх спеціальностях. Контракт на 121-шу можна заключити одразу після іспиту. Так, контракт на будь-яку спеціальність, якщо ви оцінили свої реальні шанси, розумієте, що на бюджет ви не претендуєте, ви можете одразу після іспиту укладати контракт. Підкажіть, будь ласка, спеціальність 033 філософія, який навчально-науковий інститут. Ну, по-перше, це інститут економіки, а по-друге, з філософії у нас нема магістратури, тому це питання по першокурсникам, а не по магістрату. Доброго дня. Іспит з англійської на менеджмент у суботу, так у суботу. Для спеціальності 141 електрики, коли? Завтра 11:00. У програмі фахових випробувань з публічного адміністрування зазначено, що білет включає два теоретичні питання. Ви зазначили, що фахове випробування буде проходити у тестовій формі. Справа в тому, що це ви читали програму фахових випробувань з публічного адміністрування, але освітня програма «Державна служба». Це держслужбовці, які вступають за своєю процедурою, не за процедурою умов прийому до вишів,
всі, хто вступають просто на публічне управління, там буде тестове біле. Чи можна здавати екзамен в п'ятницю 11:00, якщо претендую тільки на контракти, де взяти посилання на співбесіду в понеділок? Посилання буде те ж саме, за яким ви входили до цього чату. Це, по-перше, саме посилання є в нас в тому ж розкладі, про який ми щойно згадували. Управління персоналом у нас відноситься до Інституту бізнесу, природокористування та туризму. Для того, щоб укласти контракт, вам, ну, ви ж люди ж вже всі повнолітні, я гадаю. Тому, по-перше, ви можете самостійно укладати контракт без батьків. Для того, щоб укласти контракт, вам необхідно мати з собою паспорт або паспортні дані, ну і податковий номер. Як буде проходити екзамен з психології на магістратуру? Загляніть в програму фахового випробування, там написано, як воно буде проходити. Де можна знайти підготовчий матеріал для іспиту по спеціальності будівництва? Всі програми фахових випробувань у нас розміщені на сайті. Ви можете подивитися, завантажити цей документ, подивитися, тобто там перелік тем, які вам необхідно знати, література, структура білету і так далі. Маркетинг без іспиту з іноземної мови, вірно? Ну, якщо ви вступаєте після бакалаврату, то так, на маркетинг вам необхідно мати лише те результати тесту загальної компетентності плюс фахове випробування. Якщо ви вступаєте на базі диплому спеціаліста або магістра, то тоді ви можете замість тесту складати іноземну мову. Добрий день. А можна ще питання? Там стосовно навчання. Ви кажете, з 3 жовтня почнеться навчання. А якщо подавали на заочну форму і не буде набір, то, можливо, буде очно чи як? Ні, ну, справа в тому, що заочна форма у нас також буде в онлайні. Тобто ці установочні сесії, які передбачені протягом семестру, вони проходять у нас у суботу і неділю. Так вони будуть згідно розкладу проходити в суботу і неділю, але знов таки в онлайні. Це з вами будуть, це вже будете зв'язуватися зі своїм деканатом. Вони будуть розповідати, як це робити. Перша установча сесія 1-2 жовтня якраз і буде перша установча сесія. Тож до кінця вересня вам треба буде зв'язатися з деканатом і узгодити, як буде проходити ця перша установча сесія для заочників. Ще запитання? А іспит по психіатрії можна скласти онлайн? Ну, не знаю, у нас такої спеціальності немає, психіатрія. Вам, мабуть, до іншого закладу треба звернутися. У нас є психологія. Психологію можна скласти онлайн. Тут, до речі, запитання слушне щодо ліцензійного обсягу. Справа в тому, що вже декілька років ліцензійний обсяг виділяється не на спеціальності окремо, а на весь освітній рівень по університету. В нашому університету достатньо місць ліцензійних для того, щоб ми взяли всіх бажаючих. Те, що ви бачили, коли ви подавали документи, тут проблема в тому, що єдина база налаштована таким чином, що по кожній пропозиції ми повинні були вносити обсяги ліцензійні, а вони всі складаються докупи. Тож на декілька спеціальностей у нас є декілька конкурсних пропозицій. Там перший поток, другий поток, денна форма, заочна. Тому оці ліцензійні місця, вони розпорошуються.
Тож не звертайте увагу на ці ліцензійні місця, ми просто їх будемо потім вже перерозподіляти між цими конкурсними пропозиціями, тобто там, де у нас нема заяв, ми будемо переносити на ті конкурсні пропозиції, що є, і так далі. Ще раз наголошую, ліцензійного обсягу в нашому університеті більш ніж достатньо для того, щоб зарахувати всіх бажаючих. Тут у нас питання лише, будете зараховані ви на бюджет чи на контракт. Те, що ви будете зараховані за умови того, що ви складете іспити на позитивну оцінку, щонайменше 125 балів, то це гарантія, що ви вступите до університету. Ще запитання? Чи можна склати іспит онлайн на кібербезпеку та телекомунікації? Ще раз наголошую, на будь-яку спеціальність фаховий іспит можна скласти в онлайн, але це буде лише контракт. Крім того, понеділок це буде лише перша зустріч. Онлайн ми, крім понеділка, ми ще плануємо наприкінці тижня провести, тобто це буде там або четвертиця чи п'ятниця, слідкуйте за оголошеннями. Тож часу і можливостей у вас буде достатньо для того, щоб скласти всі випробування. Ще запитання є? Ну, тоді я зараз надаю слово Олені Віталіївні, завідувачській кафедри дизайну, для того, щоб вона розказала, як буде проходити конкурс для дизайнерів. Всі інші, будь ласка, ви можете писати питання в чаті, я потім повернусь і відповім на ваше запитання. Будь ласка, Олена Віталіївна. Дякую. Я всіх вітаю. Як відомо, у нас в перший раз в цьому році йде набір на магістратуру за спеціальністю, за освітньою програмою дизайн візуальних комунікацій. І для вступу на цю спеціальність фаховий іспит відбувається у формі творчого конкурсу. Програма творчого конкурсу є на сайті, там також там же, де і всі програми фахових випробувань. Отже, сам іспит у нас буде у понеділок о 13-й годині. Ми збираємося біля входу в третій корпус, там де їдальня, в цей корпус у вестибюлі, приблизно хвилин за 20-15 до початку, для того, щоб ми могли зареєструватися. Отже, завдання буде являти собою натюрморту. Стилізація – це значить, ну, приблизно десь… Якесь спрощення, тобто в будь-якій техніці. А сам іспит буде проходити протягом 4 годин. Відповідно, якщо він буде перериватися тривогою, ми спускаємося в укриття, воно є якраз в третьому корпусі, і потім повертаємося і допрацьовуємо цю роботу. З собою потрібно мати цупкий папір А3, розміром А3, можна кольоровий, білий, будь-який, можна картон, тобто будь-який папір розміром А3. Далі, ті матеріали для художньої творчості і для тої техніки, якою ви володієте найкраще. Тобто будь-які фарби, акварель, гуаш, акрил, пастель, будь ласка, використовуйте. Далі, якщо ви будете використовувати аплікацію, то ножиці, клей, кольорові журнали для того, щоб вирізати якісь елементи. І хочу вам сказати, що в суботу о 12-й годині, от післязавтра, в суботу, 17-го, буде майстер-клас, буде проводити Анна Олександрівна в третьому корпусі, 210-та аудиторія на 12-ту годину. Ще додаткові деталі ми запишемо на сайті кафедри архітектури та дизайну середовища, шукайте таку, і дивіться, там буде об'ява у повідомленнях, у новинах більш детально. Якщо зараз є запитання, то давайте, чекаю. Доброго дня, є запитання. Хочу спитати, ми будемо робити роботу на мольбертах чи на партах? Тобто, яка поверхня буде під нахилом?
є мольберти, в залежності від того, яку ви будете використовувати техніку, достатньо мольбертів, достатньо парт. Якщо аплікація, то краще за столом, звичайно, працювати. Якщо ви будете поставити собі мольберт з тої точки, з якої ви захочете, або будуть стояти мольберти, ви оберете собі місце і можете малювати фарбами. Це може бути чорно-біла графіка, це може бути чорно-біла графіка на кольоровому папері з гуаш там і туш, будь ласка, ну, пером, пензлики, я про пензлики не сказала, олівець, гумка, ну, як звичайно, матеріали для того, щоб щось намалювати. В суботу я вам покажу, як робити різні художні фактури і як використовувати друковані аркуші, якщо у вас не вистачає кольору, ну, ваших власних фактур. Тобто в суботу приходьте, тому що я покажу, як це робити. Багато цікавих прийомів. Можете просто приходити в гості, подивитися. Хто ще не знав, що у нас є дизайн, можна, на, якщо на контракт, то можна онлайн здати свої роботи і поступити. Тільки на контракт. Добре, дякую. Ще питання є? Ну, якщо немає питань, тоді дивіться об'яви і... На сайті кафедри. Дякую. Дякую велика. Дякую, Олена Віталіївна. А тут ще пару питань в чаті є. Якщо вступаю на лісове господарство заочний контракт, потрібно здавати фаховий іспит. Фаховий іспит потрібно складати всім. Фахові іспити не складають лише вступники до магістратури за спеціальністю права. Всі інші спеціальності складають фаховий іспит. Коли буде виставлений рейтинговий бал за фаховий іспит, систему конкурс, якщо подавалась заявка на ту спеціальність, з котрою закінчив бакалаврат? Всі результати в єдину державну базу будуть вноситися після складання іспиту. Будуть одночасно вноситися і ті результати, що ви маєте, і ті результати, що ви отримали за результатами іспиту. Результати фахових випробувань будуть оголошені на наступний день. Вони будуть, по-перше, вивішені в нас на дошці приймальної комісії. Ви зможете зателефонувати за нашими телефонами, дізнатися, який результат ви отримали. Ну і ми протягом наступного дня після іспиту спробуємо розмістити і на сайті університету. Просто тут у нас виходять вихідні дні, наші адміністратори сайту будуть вихідні, але ми спробуємо також якомога швидше ці результати розмістити і на сайті університету. Якщо я вступаю на основі диплому бакалавра на спеціальність 192, то потрібно здавати англійську мову. На 192 спеціальність англійську мову складати не треба. Англійську мову треба складати на спеціальності, складають спеціалісти і магістри, які йдуть на спеціальності галузі 05, 07, 28. Є бюджет на заочні форми комп'ютерної інженерії. Бюджету на заочну форму нема ніде. Бюджет є лише на денній формі навчання. Ну, це, в принципі, всі запитання з чату. Є якісь у вас ще запитання з голосу? Добрий день. Добре. Хочу запитати. Дивіться, я поступав на магістратуру, але мене відрахували. Був на бюджеті. Чи можу я знову поступити на бюджет? Чи як там якось треба відшкодувати ці кошти? Хочу дізнатися подробиці. Вам треба, ви можете вступати на бюджет, але потім вам треба звернутися до деканату. Вони вам зроблять академічну довідку, бухгалтерія обрахує суму, яку вам треба відшкодувати, і це треба зробити протягом першого місяця навчання. Але досвід показує, що ця сума доволі така велика. Ну, по першокурсникам там за рік близько 50 тисяч виходило компенсація. Тобто це бюджетне фінансування, плюс якщо отримували стипендію, так і інше. Ось, тож, як правило, це суми більше, ніж ви витратите на навчання в магістратурі, на контракт.
Дякую, зрозуміло. Ще питання? Скажіть, будь ласка, спеціальність психологія бізнесу – це факультет навчально-науковий інститут. Так, психологія – це в нас… Факультет соціальних технологій. Це взагалі факультет, це інститут права, це факультет соціальних технологій, оздоровлення та реабілітації. Сто двадцять п'ять спеціалізація – це один інститут, якщо так. Ну, знов-таки, я вже про це дуже багато сказав. Дійсно, це один інститут. Ви приходите, складаєте спочатку іспит за однією спеціальністю, потім берете другий білет, складаєте іспит за другою спеціальністю. Ще запитання, будь ласка. Ну, тоді на цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Нашу зустріч ми записали, ми розмістимо її на каналі нашого університету у YouTube, тож хто не зміг підключитися або не мав часу, можуть переглянути її у вільний для себе час. Бажаю вам добре скласти вступні випробування і долучитися до нашої студентської сім'ї в магістратурі для того, щоб закінчити вже своє навчання вищої освіти. До побачення. Дякуємо, до побачення.